далее, я принес в Україні цю перемогу. Ви знаєте, що Джама, вона нещодавно вийшла заміж, мабуть, під Євробачення. Зараз вона у романтичній подорожі присвячує весь час своєму чоловікові, тому сьогодні не змогла завітати до нас, але, повірте, передавала найщиріші вітання, тому можна було планувати, щоб Джамала теж нас почула. Давайте трошки так обладуємо, розігріємося. Це готує вас до виступів. Сьогодні у нас, можна сказати, балканське Євробачення. Перед вами будуть виступати учасники з Албанії, Сербії, Словенії, Македонії, Хорватії та, звичайно, учасник Євробачення від Чорногорії Славко Калесіч. Зустрічайте, він першим відкриває наше балканське Євробачення! Yes, but first of all, I would like to call my backing vocals from Serbia, Oliver Karadžić and Marko Nikolić. Give them a big applause. Big applause for them. So we will give you a little bit a cappella of our song Space. I am a sutra. No need to worry, give me your body, let's write a story, our body language. Rocket to the stars. Thank you so much. And now my song Space. While nightmares I surrender, come into me for a day. We can be as one in the sea.